батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати, батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. В смысле война? Якби 22-й год, 21 век, куда сейчас война, да? Місто Ахтирка – це козацьке містечко, фортифікаційне, воно завжди утримувало навали, які йшли. А тепер вийшло, що Росія напала на нашу Ахтирку. Вже о 4:08 я був на робочому місці, дав команду на збір полку. І вже о 5 годині ми почали готуватися до зустрічі противника. Також ми знали, що повинна прийти 93-я окрема механізована бригада. Ми якраз в час заходу колони російської в місто наші хлопці 93-ї бригади виходили на рубіж оборони. Вони розвантажувались на станції, останню техніку, а по сусідній вулиці вже їхала російська колона. 2 роти стало по окраїнам самого міста, а 3-я рота мала змогу вийти на міст через річку Ворскла. Вони відправили вперед машину як дозорне відділення, і ця машина потім повернулася і сказала, що йде велика колона. Настільки велика йшла, що спочатку командир роти не повірив, що може бути така велика, але потім вона підійшла до нас і вже там ми дали їм бій. Колона броньованої техніки прорвалася повз нас, тому що ми по ним стріляли з гранатометів, але там з гранатомету знищити досить важко. А далі за ними йшло КП 96-ї бригади розвідки на колісній техніці, і воно вже не пройшло. Вот русский мир горит. Всередині міста, соответственно, воював 91-й полк оперативного забезпечення. Вони зайняли оборону в самому місті і там вже зустрічали цю техніку. Створені засідки з стрілками з РПГ на дахах церкви, на дахах казарми. І ми чекали. Тоді командир дзвонить, каже, проїдь по городу, подивися, каже, не бачиш ти їх по городу. Я ж по городу об'їжджаю, дивлюсь колона машин, я десь 7-й йшов, дивлюсь танки. Думаю, наші танки, клас, думаю, зараз будуть же там обороняти, нам все супер. Гляну, вони башню поворачують на полігон там на наш. І дивлюся, сидять ці ж, ніяк не наші пацани. Игнатьеву привет! Идем на укроп. Как настроение? Во! Ворог в 9 ранку, ворог вже був на території міста. Тому зволікати не можна було зволікати. Йшла видача зброї боєприпасів для відбиття ворога. Отримали зброю, вийшли на перехрестя між парком і частиною і зайняли оборону. Коли росіяни зайшли сюди,
Тут фактично, окрім нашої частини, ще були Нацгвардія і частково сформовані підрозділи тероборони. То перший удар вони взяли на себе. Противник, заволодівши Охтиркою, зробив би там вузол оборони і міг з напрямку Охтирка-Київ блокувати Київ або блокувати Харків з західної сторони. І коли мені вже доповідає стежка і каже: пане полковнику, це Русь, що робити? І ми разом, як зараз пам'ятаю, з начальником штабу в один голос нажали тангенту на рації і сказали: піздярь. Слово в слово. Командир полку дав наказ до бою, вогонь. Ми вже почули стрільбу. Особовому складу я сказав залишатися на місці, не полишати позицій. Коли тільки дав першу команду, все. Більше для тебе не існує того життя. Ти потім розумієш це, і тобі стає легше, реально легше стає. Танки, їбать, капець. Правда, не знаю, чиї, не видно, але стріляють. БТРи. Капець. Даня, ну глянь, чиї. Глянь, чиї. Вон танки російські. Російські танки. Ні, чи не російські? Ні, не видно, чиї. Погнали. Наш. Диви, зараз стрілятиме. Гепають. Їдуть танки. В цей час мене зустрів також колишній комбат цього полку і кричить: Ігор, ти куди йдеш? Кажу, до командира. Він мені приказав, я йду. Він: давай з нами. Там прорвалась частина ДРГ по Київській, в напрямку Зіньків, давай, ми їх перехватуємо. Давай, ось тобі заряд до ТПГ дамо, будеш підносити, подавати. І в районі заправки, тут на виїзді, ми їх зупинили. Город Охтырка. Стреляют, суки, вовсю. Один танк на перехресті заплутався, кудись він заїхав у світофор. Або ми попали по трімплексах йому, що його крутнуло і він збив світофор і там почав крутитися, не знав, куди їхати, а може не бачив. Потім йшла колона техніки колісної, і ми її всю роздовбали, відкрили вогонь, і далі містка вона не доїхала. Горять москалі! Урал, той, що був крайній з боєприпасами, ми його підбили із мухи. Один вибіг, ми його пристрелили, а один випав із кабіни. Напевно, що був він вже не живий. Россиянин оказался на земле Украины. Видишь, красная полоска. Это русский Русские диверсанты. Ми побачили першого 200-го російського військового. По пожитках було видно, що вони сюди надовго. Вони нас прийшли освобождати і надовго. Жирний такий був, що ми його в 4 єлі в газель кинули. І сказали, що в нього ще була медаль за Сірію. І, сука, їхав, каже, як на парад. І новенька форма, і медалі. Я так зрозумів, вони йому вже не пригодяться. Влучили і в танки, в БМП. Колона була така серйозна. Пункт управління 96-ї розвідбригади Кантемірської дивізії, яка повинна була керувати заведенням решти підрозділів Російської Федерації. Вона була обстріляна з нашого БТРу, і зупинився Тігр, Тайфун, спішились десантники, 15 чоловік, і зайняли оборону на околицях міста в лісі. Після цього ми почали їх переслідувати, і десь за 2 тижні вже з підрозділом 93-ї бригади, з розвідниками їхніми відловлювали їх і брали в полон.
колони в полон, як виходило. Сухпайок русский. Вот так вот. Вот она, техника стоит. Місто Охтирка під контролем українських Збройних сил. В місті Охтирка ворожих військових угрупувань немає. Дякую. На нас, ворожі військові, на нас нападають з боку Росії. Тому Охтирка сьогодні повністю підконтрольна військовослужбовцям України. Дякую. Зберігайте спокій. Ну так почався перший день війни. Колону розбили, техніку трофейну забрали, стало легше. Ті хлопці, які стріляли з РПГ, вони вперше його побачили в той день. Ми провели коротенькі заняття, і вони вели вогонь. 91-го це ж взагалі інженерні війська, вони ж зовсім їх друге направлення, а вони лупасили їх так, що земля під ногами горіла, розумієте? Ми не механізовані підрозділи, ми підрозділи сил підтримки, тому в нас важкого озброєння, крім БТРа і там РПГ, нічого не було. Тобто нам ставили завдання щодо мінування місцевості, мінування доріг, мінування мостів. По наведенню переправ, по переправі озброєння техніки особового складу. Це електропостачання, це маскування, це навіть водопостачання. Інженерні війська – це дуже великий спектр робіт, які він може виконувати. І з початку 24 числа, коли в 5:00 ранку пішло повномасштабне вторгнення, ми мінували дороги, мінували місцевість, мінували обходи, мінували підходи, тобто, щоб забезпечити просування противника в вигідному для нас напрямку. 24-го зранку, в 4 ранку, ми висунулись в Харківську область 3 машинами, з тротилом, засобами підриву. Нам було поставлена задача заздалегідь підірвати 3 моста. На Харківському напрямку ми перші підірвали міст о 7:00 ранку. Прямо під носом у противника, який рухався, був підірваний міст, і його розвідувальна група прямо залетіла всю річку. Противник підходить до моста, ми зробили знищення підрив моста, мост підірвався, колона вся зблизилася, стягнулася, зупинилася. В артилерії є час навестися, нанести вогневе ураження противнику. Тобто це було наше основне завдання на початку війни. І ви розумієте, це ще міни, психологічно тяжко для противника, тому що якщо противник йшов, наступав, і його БМП чи танк підірвався, ви попробуйте заставити другий екіпаж піти туди на мінне поле. Розумієте? Один розвідник, він на російській мові спілкувався. Каже, ти знаєш, я думав, що розвідка – це самые крутые ребята. Но когда я увидел, что передо мной идут саторы, то я понимаю, что вы круче. Так. От так от, хлопці. Бачу. Нельзя делать ошибок, даже самых маленьких. Надо быть постоянно внимательным. В моменты надо делать все и осторожно, и быстро. Мінне поле поставити треба або вночі, а засоби, технічні засоби, які в сучасних видах бою застосовуються, ми знаємо. Коли дивишся в тепловізор і бачиш, як мишки по полю бігають.
а тут будуть 20 чоловік здорових, то їх всі будуть бачити. Ми завжди про це думаємо і готуємо особовий склад для того, щоб в случаї якогось нападу ми могли самі себе захистити. Наші протитанкісти показують неперевершені результати з тими самими комплексами, як «Джевелін», «Енлав», іншими протитанковими засобами, такі як «Стугна». Наша. Тоже наша? Голубь помните. Ай-яй-яй. Потрібно виконати завдання підрозділам розвідки десь в тилу противника. У них є свої сапери, але вони хочуть брати з собою спеціалістів, які з цим постійно працювали, які в групі буде спокійніше. І ми йдемо і розміновуємо, і ні кроку без нас. Після того, як вже противник зайшов в місто і ми вели перший бій, звісно, місто максимально вимерло. Хто виїхав, хто заховався, і в місті майже нікого не було. І на вечір першого дня, 24 числа, почали незрозумілі люди на незрозумілих транспортних засобах цивільних їздити навколо частини. Тому було прийнято рішення створити групу швидкого реагування. Десь помічали якісь незрозумілих людей, не місцевих, рускоязичних. Було затримано не одного сепаратиста, жодного просто так пійманого не було. Зрозуміло, наша професія. Але ми проводили і рейдові дії, і бій в місті, і протиповітряну оборону. От інженери зі стінгерами нормально, уявіть собі. Я кажу, дайте ще нам літака і підводного човна, і ми взагалі будемо рейнджерами. І почалася в нас війна, почались з кольос другий день, сразу наші всі мисливці, сразу хлопці всі організувалися, красавці. Що треба, ми робили все. В основному ми займалися, звісно, кормежкою. Все, що є у погрібах, тушонка, хто блінчики жарять. Реально пацаном ми закормили. Не хочуть А потім же, коли вже зайнялися вже, скажімо так, чим повинні займатися мисливці, почали допомагати воєнним, обнаружувати, скажімо так, засранців, врагов цих. Гринченкове видно, село Гринченкове. Трасу, яка йде на Гринченки, на Чупаховку видно. Місцева самооборона почалася, можна сказати, з перших днів. Коли вже почали йти колони мимо села, наблюдали, спостерігали і передавали дані про движення колон. І це ж по всьому кордону наші мисливці, Краснополі, там Дем'ян, кожен метр їхнього передвіження ми знали і показували. І на другий день почалася спроба окупантів прорватися в місто. Вони заходили зі сторони Писарівки. Важка техніка йшла. Вони знали, що ми є в Охтирці, спереду вже йшла броньована техніка, вони передбачали вступ в бій, і ми вже їх зустрічали, знали, що вони підійдуть, знищили декілька одиниць броньованої техніки, особливий склад, і вони знову відступили в сторону Великої Петрівки. Чому Охтирка вистояла? Тому що з однієї сторони йде річка. Зупинили наступ ворога з півночі на Охтирку. Це підрив стратегічного моста в селищі Кліментово. Своїх повернув, ті ж там на базі. І 25 лютого приблизно 15:00 міст було знищено і ворожу техніку не було пропущено до підступів міста Охтирки.
Шкода міст, тому що всі громадяни і мешканці Ахтирки дуже довго його чекали, десь приблизно, мабуть, років 8. Але якщо не цей би міст, то ми б зустрічали вже російських агресорів у своєму рідному місті. Ахтирка вистояла. Підійшла 93-я бригада. Вони взяли фактично основний удар на себе, коли пішла важка техніка, а артилерія почала працювати. Вони дали відбій. І на другий день, десь близько обіду, нас обстріляли з систем залпового вогню «Ураган». Полетіли урагани, які почали накривати парк, дачний, накрили 93-ю, там трохи зачепило їх. Вон моя квартира, мій Таурек і ось твій град. У мене таке як хобі, аерофотозйомка, у мене квадрокоптер. Літало дивитися, де стоїть колона. І кажуть, що десь нам доповідають командири по радійки, що десь були приходи в сторону дитячого садочку. Я кажу, давайте, поки я в повітрі, я полечу, подивлюся. Підлетів до дитячого садочка, у мене там колись мама працювала в цьому садочку. І там прямо перед крильцом цивільні, які ховалися під дитячим садочком, там був бункер, ховалися, вийшли подихати. І як вже потім стало зрозуміло, там були і діти. Отже, в Охтирці, це місто на Сумщині, російські військові обстріляли дитячий садочок ураганами. Це реактивні системи залпового вогню. Нагадаю, що ще вчора Володимир Путін говорив, що вони цілять тільки по військових об'єктах. Так ось сьогодні вони не просто поцілили в дитячий садочок в Охтирці. Є загиблі, зокрема і поміж дітей, є важко поранені. Настала третя доба, 26 числа. Те ж саме. Нарощувались сили, озброювались. День був такий гарний, нічого не сповіщав такого. І в казармах знаходились військовослужбовці, які відпочивали після нарядів. Був обід, люди були скрізь. В їдальні, в казармі, готувалися до оборони, отримували зброю, підвозили боєприпаси. Тут трошки далі, за цією стіною, виходить. У нас тут були всі наші мобілізовані. Туди далі не були. Коли заходжу якраз в кабінет, уламку погрівшого комп'ютера, що залишилося. Приблизно 2 година. Ми ще з одним сержантом зі строєвої пішли на КПП. Не встигли дійти буквально метрів 30. Прилетіла перша керована авіаційна бомба і влучила в казарму, де в той час перебувало порядка 200 чоловік. Така потужна зброя не надає шансів на життя. І в той день в казармі загинуло 48 чоловік. Взрив такий, я ж ніколи не чув такого взриву, скажімо так. Це страшний був взрив. От такий був взрив, що аж голова затряслася. Я єдине, дійсно, що я пам'ятаю, це до сих пор той звук, який частенько в голову так приходить, звук, цей незрозумілий писк. І далі я просто розумію, що мене колись підкосило і просто виключило. Я тут же питаю, куди був приход. Мені з КПП кричать, що це була казарма. Мене зразу пілена перед очима. Я розумію, що там була дружина.
Добіг сюди, тут же хлопці когось виносили, хтось до мене підбіг з лейтенантів, кричить, що десь Аня жива. Я її достав, Аня жива. Я розумію, що це був удар. Чую незрозумілі теж стони. І одразу ж перше, що в голову прийшло, хто живий. А воно ще ж нічого не видно, все біле, пиль стоїть сумасшедша, в голові шумить, повна, скажімо так, дезорієнтація. Скажімо, тут на углу якраз стояла кровать і було так повністю засипано. Я бачу, що видно одну ногу, берц чисто. Я розумію, що там людина, одразу підбігаю. І не було ніякого ні страху в голові, не було якоїсь думки, що зараз десь щось взірветься взагалі. Ти просто береш і обкапуєш, береш ці брила здорові, з усі сили стараєшся людину пошвидше її, щоб откопати. Я забіг сюди, тут був просто, тут була пиль, десь щось горіло, щось падало, якісь плити. Людину з горем пополам дістали, теж людина була повністю все обличчя в крові, понівечене. Тут якраз вже мій чоловік прибігає. Вона перелякана, вона погано чує, бо контузія. Кажу, все нормально, вона каже, да, я жива, все нормально. Дивлюсь, вроді би ціла. Я головою киваю, що чую. Чоловік хоче мене брати, кажу, ні, давайте беріть ось цього пораненого. І то він з хлопцями вже побіг одразу виносити ту людину, яку откопали. А в цей час в казармі, ті, хто не був в бункері, витаскують люди, по камерах все видно. Шукають живих, тягнуть їх. Оце герої. Вони без страху йшли туди, де є ще живі люди. Вони не знали, що з ними станеться. Дивись, хлопці вже грузять когось із поранених. Я кажу, хлопці, беремо пораненого, несемо до санчастини. Ми добігли до штабу, і нас хтось перебрав. Нас хлопці поміняли. Всіх поранених тягнули в медичний пункт. Літак почав кружляти над частиною. Побігли до санчастини, і знову крики «воздух». І ракета прилітала. І тут вже другий удар був, виходить, який вже ж прилетів по медичній частині. Як улупило, аж машина так качнулася. Стояв я якраз спиною до торця тієї казарми, передо мною був окопчик, показував, куди хлопцям бігти. Коли получився цей вибух, мене зривною волною кинуло у той окопчик. Нас спасло до осколків, що за 9-етажним зданням, трошки ми під углом. Я зрозумів, що хлопці, які в нас забрали людину на носілку, що скоріше всього вже немає. Просто після того взриву там шансів вижити нікому не було, там завалено таким слоєм кирпичу було, що коли їх діставали, чесно кажучи, в самому серці кров'ю обливалося. І ті хлопці, дівчата, які загинули, героїчно загинули в медичному пункті, вони підхватували ноші, брали поранених, тягли туди, і там отак ми їх знаходили тіла разом. Не впевнена, чи мене, можливо, вдарило по голові по касці, чи не вдарило. Я тільки пам'ятаю в той момент, коли підбігає з мого батальйону наш військовий, тако, знаєте, як малу дитину, тако, за шкварки підняв і одразу вже на виход. Я успів дійти до центру плаца і почав вибухати БК. Були противотанкові міни, які тут вибухали, були мухи. Хлопало дуже сильно. Там були боєприпаси, вони здетонували, багато хлопців просто випарували, що називається, вони просто вигоріли після взриву. Були сильні вибухи. Ми дійшли і сюди, 2 дні сюди не підходило, тут була пожежа, дуже сильна пожежа. Тут 2 дні вибухало. Тоді, виходить, з казарми, як ми виходили, прийшовся і третій вже удар. Там буквально пройшло пару хвилин. І після того, коли все затихло, вийшли і побачили ці наслідки. Почали, хто залишився в живих, почали розгрібати, доставати. Я тільки чую, як мені хтось кричить «сюди, сюди». Побігла зразу, де там всі наші. Там включився режим самозахисту, інстинкт, не знаю, можливо, можна назвати це воїна. Це тоді, коли ти підходиш і кажеш «зброя, дайте мені зброю». Нам поступила команда зайняти кругову оборону. Коли були звістки про
ймовірний наступ піхоти ворожої, то деякі не прекращали доставати поранених, одні групи займали оборону. Командний пункт. Всі на допомогу. Десь з'явилися цивільні десь з'явилися, почали допомагати нам витягувати з-під завалів людей. – 26 чоловік ми витягнули. Люди були 6-7 годин під завалами. Лідіровані кінцівки, розірване обличчя. Були люди контужені, повністю глухі, вони не реагували навіть, я кричав, люди не реагували на зовсім. І обгорівші, дуже сильно обгорівші. Те, що було тіло, те, що було під бронежилетом. Це, звісно, дуже страшно, тяжко пережити, коли ти з хлопцями 20 хвилин назад курив, стояв на вулиці і їх немає. Це дуже важко, дуже важко. Основні сили полку вивели за місто. І я останній йшов з бойовим прапором. Місто пусте, десь на колосях міста стріляють, десь тут в місті стріляють, якісь черги незрозумілі. Тут все вибухає. Я обійшов в чергову частину, зрозумів, що вже всіх не достали, нікого нема. І відразу поїхав до лікарні. І так у нас пройшов 3-й день, самий жахливий день. Зараз у нас, звісно, ще одна місія в мене є найскладніша, я вважаю. Це наші загиблі. Це втрата, це найгірше, що може бути, і найстрашніше, коли ти втрачаєш рідну людину. Я вирішив особисто об'їхати кожного родича загиблого, маму, батька, дружину. Ти просто приймаєш їхнє горе на себе, і це важко. Краще навіть страшніше, ніж воювати. Запрошую піднести молитву, помолимось разом. Зараз ми здійснили повний ціль втілення.
На четвертий день продовжились бої, продовжилась робота артилерії і з'явився літачок, як його тут називають. Він працював хаотично зранку, ввечері, вночі, вдень, на дуже низьких висотах. Вони знали, напевно, що в нас тут нема засобів ПВО, які можуть їх вразити. І перший раз він розвертався над парком, ми бачили обличчя пілота російського і вели вогонь з автомату по самольоту. Ми знаходимося в парку інженерних машин, а саме сховище, яке було знищено, скажімо так, тому що сказати вражено, це сказати дуже багато, знищено авіацією противника. Тут, коли був другий захід літака, він скинув 8 бомб, це з них 2 прилетіли сюди, і раз, 2, 3, 4, 7. Зразу сховище посипало стекло, я дав команду на вихід зі сховища і займати всім укриття. А далі потім почалося в нас тут таке, що страшно було дихати. Да? Лупасили нас з усіх сторон, бомбили, стріляли, самольоти літали над головами. Ось. Ми вже тут сидимо, бесідуємо, раз чуємо самоліт, вийшли подивитися, бах, як улупила ракета ось в завод. Немає півзавода. І вони почали працювати по інфраструктурі. Продбаза, нарівна база, база паливно-мастильних матеріалів, потім залізничний вокзал. І також працювали вони по міській раді і по універмагу, де було під універмагом було сховище, укриття для цивільного населення. Охтирка. Марія. Універмаг. Вони залітали серед дня, залітали на досить низькій висоті. Це сверхзвукові літаки, які він вже пролетів, а гул ще тільки залишається, доноситься. І це той страх, який вони хотіли посіяти у кожному мешканцю міста Охтирки, і зброшені бомби. І на ТЕЦ скидалися і звичайні авіаційні бомби, і ракети авіаційні, і термобаричні чи вакуумні бомби, які руйнували все приміщення з одного вибуху. После авиаудара продуктовый магазин полностью разрушен. Посмотрите, он находится прямо в центре жилого массива. Второй удар пришелся на теплоэлектростанцию. Росія не просто вбивця, а Росія робить геноцид українського народу. Раніше, там, у 40-х роках ХХ століття, можна було не знати прогноз на 5-10 днів. Вони впевнено знали, що будуть холоди до 20 градусів морозу, і вони цілеспрямовано знищували тепло в нашому місті. ТЕЦ зупинила свою роботу після 2 березня. ТЕЦ розбомбили. Тепла в місті не буде. Руський мір. Повна розруха, яка каже, що не бомблять мирне населення. Загинули люди, які працювали на ТЕЦ. Потім було прийнято рішення щодо евакуації. Після того, як вони в ТЕЦ вивели із строю, тепла не було. Взагалі потім почались морози до мінус 10. І прийшлося евакуювати більшість населення, яке в околицях нашої частини знаходиться. Тут стало питання. Ми зовсім слабкі з неба. У нас ніякі не стаціонарні ППО,
Ні переносні зенітно-ракетні комплекси, у нас їх немає. Я звернувся до командувача нашого, і він нам виділив протиповітряні засоби типу «Стінгер». Засоби у нас з'явилися. Проблема була в чому? Сили. Сили – це люди. Особового складу на перший погляд не було. Але якщо сісти і подумати добре, то можна все знайти. Серед мобілізованих офіцерів були люди, які мали справу з іглами. З «Стінгерами» ніхто не мав справи. Це для нас була терра інкогніта. Нам цікаво було. Ну, є такі поняття ж у нас. Google допоможе, або YouTube. So you're going to step up, you're going to insert your BCU or NICAD. You see it, you can track it in the sights. So now you're going to lift up and you're going to activate by pressing down. Back here, you've got your activate clear blue sky. Взяли, прочитали, потрогали, поклацали, доповіли командиру. Ми готові. Ну, якщо в Афганістані з «Стінгерів» стріляли маджахеди, то чому українські козаки не можуть цього робити? Правильно? Все, половину нажаття, світ непреривний, повне нажаття, і вона пішла. І саме головне, що? Кут бачили який? Нормально. Захвати. О, вот это нормально! Проводили заняття, вибрали найбільш підготовлених і мотивованих військовослужбовців. Ну, так і сапери стають ПВОшниками. Все, і почали нести чергування спочатку в Охтирці. Після створення підрозділу і декількох невдалих не можу назвати, але да, були промахи. В літаку є система оповіщення про небезпеку, коли по тобі пускається ракета. В літаку пілот, він теж людина, у нього є страх. І задачу він свою не виконує. Він зі своїм боєкомплектом він відходить на небезпечну відстань. Тобто від міста ми їх відганяли. І я думаю, вони зробили висновки і передали, що над Охтиркою працює якийсь підрозділ ПЗРК. Тому треба працювати Вночі або в облаках, або або дуже високо вони літали, де засоби ПВО не могли їх дістати. Такі були у нас. І вже з острахом високо летіли, втрачали точність при бомбардуванні. Річка Ворскла. Там, де стоять у мене люди, спереді вже нікого немає. Ні прикордонників, ні інших військових. Стоять скритно. Кордон в тій стороні. От в тій той бугор, це вже і в тій стороні кордон. Це зараз буде крайній блокпост, після нього вже військових не буде. В жовтій панамочці, в спортивних штанішках, кофточки підійшов. Коли ми поля робили, поля підходять до самого кордону, до самої сітки, до самого протитанкового рва. І в військовій формі це робити дуже опасно. Пістолет в кармані, немає ж не автомата, нічого, не бронежилета, тому що це видасть тебе військово. А так ти повинен бути фермером. Там верхушка дерев'я – це вже їхня територія. Зараз подивитись на їхню вишечку. Там не часто лежить. Оце вже їхня вишка. Все далі, можна сказати, це їхня територія. Спостерігають
для спостерігання за кордоном. З цього боку. Кордон в той стороні. Беремо на прицел. Открываем крышку. Включаем прицел. И дивимося, як самоліт попадає на наш прицел, пуск і все. Є результат, збиває повз вертольот і самоліт. Ми зараз знаходимося буквально 1 кілометр. Це нульова позиція границі України з Росією. Наша задача не допустити ворожих літательних апаратів, щоб вони зайшли на територію України. Ми зараз спостерігаємо, якщо на наявності буде, я думаю, він не прилетить, це однозначно. Насчет зброї, я те, що хотів, я те і отримав. У мене зараз 72-го року випуску, 7,62. Це іменно той апарат, який іменно буде уничтожати орків. Я служив в десантних військах, який пройшов учебку ще при Союзі. І я просто хочу їм показати, який час там, які там зараз десантники. Це не десантники, а просто... Просто вони беруть великою кількістю того, що в них є, всіх засобів. І все. А так, перевага у нас іде якість виконання задач. Але коли почалась війна, вона нас об'єднала. Всі працювали тільки на перемогу. Пацани, ще хлопці наші, мисливці працювали, місцева влада, громада, всі готували, всі допомагали, всі об'єдналися. У нас було все. Їжа, паливо, інформація, підтримка і мисливці. Мисливці це взагалі це красавчики. Дзвонять мені із Груні мої мисливці. Дзвонять, каже, в нас нема чим, каже, ми ведемо, каже, йдуть 6 цих, іде 6 кацапів. І вони, каже, вооружені до зубов. І хлопці йдуть, а в них гладка зброя. Понятне діло, що треба щось приймати рішення швидко. Я опять-таки дзвоню до командира, їдемо в парк і заходимо туди столиком, отримуємо пулемети. Це біля села Грунь. Село Грунь з Охтирського району нашого. Мисливці з Охтирки, оце грунські мисливці, хлопці, і ті самі, і зіньковчані хлопці під'їхали з тої сторони, там недалеко їм добратися. І от вони гуртом їх взяли в окруження, загнали ліс, там такий ліс у нас біля села Ярок, там сосновий ліс, і в яр їх загнали, і дали хлопці їм бой. Все, лежим, неси, убивать не будем. Следующий! І, коротше, ранили командира, і тоді здалися, кацапи здалися, і пацани взяли їх в полон. Мы загрузили машину, сказали учение. Привели сюда. Мы думали, вы Азов, понимаете? Брат, як ви Азов, думаю, що ми всі Азов. ВСУ пацани казали, що це взяли серйозних тих, банду серйозно взяли. Ты пішки можеш іти? Можеш? Нічого, хай ти зміє пішки. Та коли бої були, це ж танки ці моталися, вони ж як говно по Єнісеї, тут не знали, куди їм заховатися від наших пацанів. То пацани приглашали на гаджетське сафарі, приїжджайте, кажуть, тут все нормально, каже, можна за ними побігати, поохотитися. Після того було звільнення Тростянця. Ми пішли розміновувати Тростянець. Ми встановили вночі понтонну переправу через річку Ворскла для наступу наших військ на противника. П'ять минут та сторона їде, 5 минут ця сторона їде. Ну зараз підкопка вийшла, то зараз цю сторону вони Наш підрозділ для цього і призначений, для наведення різних переправ в різних видах бою. Це одне із них, це є постова переправа. Всі гражданські машини, всі військові
вся військова техніка може сміливо просуватися по ній. Ми на місці, я рахую, і готові далі робити все для того, щоб тільки приближати нашу перемогу і відкидувати цих орків далі з нашої землі. Що вони взяли, що їх тут хтось ждав? Що вони, собаки, зробили? Як це, це ж не тільки Ірпінь, Буча, вони ж Тростянці сотворили ж те ж саме. Понимаєте? Вони ж везде, де вони були, вони ж везде це сотворили. Це ж нечисті, я навіть не знаю. Важко описати стан людей в звільненому Тростянці, це сусіднє місто. Перелякані до того, що їх мову віднімали. Вони бачили українських військових, вони навіть говорити не могли, просто плакали. На даний час підрозділи полку виконують завдання по розмінуванню місцевості звільнених від окупанта територій, таких як Тростянець, околиці нашого Охтирського району, де стояв противник. Місто Тростянець, в якому було понаставлено цих пасток російськими військами, і на пральні машинки вони ставили, і в посадках. Переважно це гранати на розтяжках або протипіхотні міни на розтяжках. Вот это противопехотка. Збираємо їх докупи, якщо це осередок, де багато розкидано боєприпасів, збираємо і знищуємо методом підриву. От така малята. Сьогодні у нас 56-й, 57-й день без вихідних. Вихідних ще не було. Працюємо щодня, зранку до вечора. Нелегка справа, але коли до неї звикаєш, то вже воно виконується на автоматі. У тебе включається адреналін, у тебе виключається чувство страху, і ти навіть, як ото на автоматі, тільки на правильному автоматі себе якось держиш, робиш все. І спокійно, навіть руки не трусяться. Важко. Важко, але можна зробити ще гірше тут. І для того, щоб не дати можливості оркам цього зробити, ми повинні бути на своїх місцях. Російська Федерація не підписала Женевську конвенцію, вона не є її учасником, вона залишає за собою право застосовувати всі інженерні боєприпаси, які у неї є. І що вона це робить? У них з'явилася новітня розробка, машина називається «Земледіліє», яка дистанційно встановлює ці міни. Вони ставлять протитанкові міни, і ці ж міни протитанкові прикривають протипіхотними мінами нажимної дії. Вони дуже підступні. А ми продовжуємо нарощувати оборону міста, продовжуємо проводити заходи боєпідготовки, тому що люди мобілізуються, приходять, їх треба навчати, вчити. Представлю вашій увазі нові зразки озброєння, які надійшли завдяки ленд-лізу з співдружних країн, такі як США. Міна кумулятивна, здатна уражати техніку в борт. Міна також може встановлюватись як на ґрунт, так і на будь-які дерев'яні поверхні за допомогою спеціальної струбцини або за допомогою спеціального анкеру в більш тверді плотні матеріали, такі як стіни. Так, ми отримуємо серйозну допомогу від наших союзників. Нові міни, нові зразки. Це в основному протитанкові міни, які нові. Вони 17-го року, деякі з них тільки прийняті на озброєння. Вони суттєво нам допоможуть в стриманні противника. І сьогодні вже в мене група отримала бойове розпорядження на виконання завдань. Вона вже поїхала працювати з новими цими засобами, які ми отримали.
Це ми тут, в Охтирці, часть підрозділів, а частина підрозділів у нас знаходиться на інших напрямках. І вони виконують ті самі заходи, які ми виконували перші дні. Мінування, розмінування, наведення переправ, і решта заходів. Це на цій бухті 40 метрів? Да. Підрозділ у нас великий, і ми займаємось в той час, як тут тихо, і тут вже влада взяла все в свої руки, організовують відновлення будівель, відновлення теплого водопостачання. Приїжджають люди, вже місто оживає, це дуже добре. Це просто їдеш і думаєш, як було круто раніше, до війни. І маєш надію, що так і залишиться. І вже ворог ніколи не зайде на нашу землю. Російськомовні люди, які підтримують Путіна, їх тут зараз немає. Ні, подлецов хватає везде. Десь може хтось на цьому хоче щось і заробити, десь може хоче той. Це засранців везде хватає. Це, я так думаю, що це недобиті русські. А наші всі, це пісня, а не люди. Усі. Дякуючи Степану Бандері, ця нація досі існує. Тому що в ті роки наші діди-прадіди, які воювали проти радянського режиму, вони і зберегли той костяк і того розуміння, хто такі українці і хто така українська нація. І що ми повинні жити на своїй землі, і ми повинні жити по своїм законам, а не щоб хтось нам звідкись, той самий Гандон Путін диктував якісь условия. Раніше нас ж було, ділили ж нас Бендери, Схід, да. От зараз немає цього вже, ви розумієте? Немає, все. Оце, що після цього дурака, що він зробив, вже все, вже всі рідні, вже немає. Тепер от русські уроди тепер. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Якщо буде ще одне намагання зайняти Охтирку, думаю, що у ворога шансу не буде ніякого, тому що звичайний дядя Вася, тракторист, візьме джевеліна, спали пару танків. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Всі війни закінчуються, нема таких війн, які ніколи не закінчуються. І я вірю в нашу перемогу нашого сильного, мужнього народу, нашої нації, яка буде процвітати. І ми повинні зробити все для того, щоб наші діти ніколи не знали війни. Батько наш Бандера,